Отже, сьогодні ми з вами говоримо про анонімні класи, функційні інтерфейси, а відповідно лямбди, і разом з тим інтерфейси comparable і comparator, що буде хорошим вступом до наших колекцій, про які ми говоримо згодом. Значить, була запропонована ідея надати низці тварин властивість, яка буде називатися jumpable. Значить, для цього, щоб надати цим тваринам цю властивість, я створюю інтерфейс. Дуже хороша думка Діана нам дала, щоб це було jumpable. Значить, jumpable. Значить, able – здатність до стрибання, так? Отже, це в нас є такий інтерфейс. Ми його створюємо. І, відповідно, цей інтерфейс. Значить, зверніть увагу, як записується інтерфейс. Зараз я вам трішечки розповім про інтерфейси. Це буде важлива річ, важливий коментар, важливе доповнення до класів, тому що як будуються класи, ви знаєте, а як, які властивості мають інтерфейси, я вам ще так дуже коротко говорив. Значить, перш за все, будь-яке поле, яке ви там задасте, тобто ми можемо задати, наприклад, поле, яке буде називатися int, ну, припустимо, висота, на яку хтось стрибає, ми можемо написати, що це буде, наприклад, там 100, що 100, ми не знаємо. Але як тільки будь-що ви в інтерфейсі оголошуєте, хоча, зверніть увагу, я не писав тут ні final, ні static, це буде константа. Тобто будь-що, що б ви не оголосили в інтерфейсі, це завжди є константа. Два. Інтерфейс не має конструкторів. Інтерфейс не можна от просто інстанціювати. Точно так само, як абстрактний клас. Інтерфейс не має конструктора. Він не може мати, бо ви не можете описати в ньому конструктор. Тепер, щодо властивостей інтерфейсу, я тут написав, всі поля, які би ви там не задали, вони всі будуть final і вони всі будуть static. Тут можна це писати, але це не конче писати, це вже і так зрозуміло, що всі поля в інтерфейсі будуть і final, і будуть static. Два. В інтерфейсі, інтерфейси прийнято поділяти на. Це умовний поділ. Тобто інтерфейси прийнято поділяти на такі. Це в Java, саме в Java. Перший, ну давайте так, кілька типів. Перший інтерфейс – це інтерфейс, який називається маркерний інтерфейс. Маркерний інтерфейс. Маркер. Інтерфейс, який служить маркером. Якщо ви можете певні, на певні класи написати, що він implements цей інтерфейс, то це буде просто означати, що цей інтерфейс має ці властивості, якісь властивості. Хоча, ну, умовно кажучи, давайте так подивимось на наш код і спробуємо тут подивитись. У нас, здається, були якісь маркерні інтерфейси. А ну, Herbivore. От, бачите, оце є ідеально маркерний інтерфейс. В ньому нема взагалі методів. Просто, оце травоядний, ось, і в нас там ще був хижак, предатор, він також, він також не має жодного, жодного методу, так? Оце є маркерний інтерфейс, тобто інтерфейс без методів, просто маркерний інтерфейс. Тобто зразу тут на вам напишу, це інтерфейс без методів. Далі. В нас є таке поняття, як functional interface, функційні інтерфейси. Функційні інтерфейси. Англійською мовою це називається functional. Що таке functional інтерфейси? І це доволі таки хороша практика. Значить, по-перше, функційні інтерфейси мають один метод. Мають один абстрактний метод. Тобто підкреслюю, абстрактний метод. Мають один абстрактний метод. Мають один абстрактний метод. Два. Тут пишу можуть. Бо відповідно можуть, це означає, що можна писати, можна ні. Позначатись анотацією functional
От така анотація. Зразу відповідно вам поясню, що таке анотація. Анотації в багатьох мовах, вони дозволяють доволі таки зручно робити або щось позначати, або давати змогу компілятору коригувати вас як розробника. Значить, ну давайте спробуємо тут написати слово functional. Ось, тут можна написати слово functional interface, ну перепрошую, навіть functional interface. Отак. Functional interface. Зверніть увагу, я написав це, зберіг, і в мене слово jumpable тепер підкреслене. І що воно говорить мені? Що jumpable is not functional interface. Це не функційний інтерфейс. Щоб це став функційним інтерфейсом, ми маємо створити один абстрактний метод. Зрозуміло, що в методі jumpable, так, ми додамо єдиний метод, який буде називатись jump. Ось. Тепер зверніть увагу, я зняв це підкреслення. Червоне почервоніння було знято. Тобто оце в нас є функційний інтерфейс. Інтерфейс з одним єдиним методом. Якщо ви тут напишете ще, наприклад, метод, який буде називатися sing, наприклад, співати, так? То це знову ж таки не буде функційним інтерфейсом, бо тут вже буде два методи. Розумієте? Тому має бути обов'язково. Взагалі в інтерфейсі може бути багато методів абстрактних. Може бути багато абстрактних методів. Але в функційному інтерфейсі має бути тільки один абстрактний метод. Ось так, як тут це зображено. Далі. Знову ж таки кажу, що можуть. Мати багато дефолт методів. Дефолт методів. Що таке дефолт методів? Це методи, які позначені словом дефолт. Зразу зазначаю більшості з вас, що це не модифікатор доступу. Далі, аналогічно пишу тут же ж, можуть мати багато статичних методів. Статичних методів. Тобто в інтерфейсі можна писати довільну кількість статичних методів. Статичні методи. Ну, зрозуміло, статичний метод, ще вам про це також треба було б сказати. Зараз ще про статичні скажу вам кілька слів. Значить, статичні методи. Далі. З Java 10 можуть мати багато приватних методів. Тобто ті, які private. Ну, от тут private – це модифікатор доступу. Отут же private – це модифікатор доступу. Ось. Тобто private – тут модифікатор доступу. Оце, щоб собі ви розуміли. Ось, якщо якісь запитання по ходу, будь ласка, задавайте, їх буду відповідати. Довільні запитання можуть бути. Тобто, наприклад, я бачив то, там, а це. Значить, це функційні інтерфейси. Значить, звичайний інтерфейс, от просто там будь-який інтерфейс, може мати або не мати методи. Мати або не мати абстрактні методи. Два. Може мати або не мати статичні методи. Тобто аналогічно, ну, відповідно, дивимося в попередні пункти, так? Далі, відповідно, може мати або не мати приватні методи. Так. Далі. Може мати або не мати дефолт методи. Тобто, взагалі варіантів є багато. Тобто, оце звичайні, може мати або не мати абстрактні методи. Тобто може їх мати багато. Так? Але в такому випадку, якщо це звичайний інтерфейс, то він же не буде функційним. От такий от, така от особливість. Тобто, оце для себе запам'ятайте. Взагалі дуже гарна практика. Якщо ви можете виділити властивість.
І ця властивість може чітко описуватися, от, наприклад, так, як ми щойно з вами тут ідею ви подали, jumpable, стрибати, так? І там єдиний метод jump, чудово, взяли, додали. Значить, і відповідно тепер далі. Ще таке. От, давайте тут напишу. Значить, тут напишу от про наші всі інтерфейси, я подам отут. А далі. Можуть розширювати, отут кажу розширювати, тобто слово extends, пригадуєте таке слово, інші інтерфейси. Так, але не реалізувати. Ну, бо інтерфейс не може щось реалізувати взагалі, в принципі. Ось. Ну, от такі от загальні вам властивості описав. От, і тут є функційні інтерфейси. Тепер далі. Типи функційних інтерфейсів. Їх типи. Типи функційних інтерфейсів. Які вони є. Значить, зачим їх класифікуємо тут? Класифікуємо за методом в них, ну, за методом, так, за абстрактним методом. Тобто, який абстрактний метод в них є. Значить, зараз пояснюю, про що мова. Значить, в нас, наприклад, є ось тут void jump. Значить, цей метод нічого не приймає, нічого не повертає. Значить, тут їх можна, умовно кажучи, поділити так. Може бути consumer. Значить, давайте так і напишемо. А ви зразу берете і перекладаєте мені, що таке consumer. Абсолютно точно, тобто той, що споживає. В такому випадку метод jump можна би було написати якось так. Наприклад, void jump, і там якась стрічка, там якийсь name, наприклад, так? Тобто споживає, тобто приймає якесь ім'я всередину. Оце вам є, отак метод цей може бути зазначатися. Бачите, consumer, сприймає. Два. Може бути supplier. В такому випадку supplier, це що в нас є? Ну, припустимо, той самий jump нічого не приймає, але щось передає. А ну, supplier, як перекладете? Цікаво. Постачальник. Хороша думка. Дуже добре. Підходить. Що це означає? Що цей метод щось повертає. Бачите, нічого не приймає, але щось повертає. Хорошим прикладом, що таке постачальник, може бути варіант, коли ваш метод генерує якесь число. Наприклад, він взяв, стрибнув і згенерував вам число якесь, або стрибає там на випадкову висоту. І відповідно він повертає щось. Це є supplier. Тобто, бачите, він повертає щось. Третій варіант – це є предикат. Предикат, він повертає завжди вам, що приймає на вхід, чи не приймає він. Ну, це я кажу слово jump, так? Навіть не знаю, може тут слово jump вам не писати, просто буду писати метод name, ліпше так. Якийсь метод. Метод name. Чесно кажучи, нам взагалі і принципово не грає різниці. Значить, так. Може приймати, може не приймати. Або давайте, хай буде приймає, так. Але повертає завжди true або false. Предикат. Отже, consumer, предикат, supplier і function. Тобто функція. Функція в нас завжди буде виглядати приблизно так. Ну, як варіант. Наприклад, double. Потім в нас іде метод name. А потім в нас отут, наприклад, є string name. Що воно робить? Ну, просто приймає щось на вхід, повертає на вихід. Тобто перетворення, функція. Так? Оце є в нас 4 класи отаких, які можна собі виділити. Отак собі їх просто можна запам'ятати. Консюмери, сеплаєри, предикат, function. Відповідно, якщо ви візьмете, відкриєте типовий JavaDoc. Ось він у нас є з вами. Візьмете і введете predicate. Uh,
Predicate. Бачите, і зверніть увагу, що мені зразу допомагає зробити мій... зверніть увагу, Java util function. Бачите? Java util function. І ми маємо predicate. Ми маємо bpredicate, double predicate, int predicate, long predicate. Що це означає? Значить, перш за все, bpredicate – це коли приймається два аргументи і повертається вам. Значить, завжди повертати метод або функція всередині цього інтерфейсу predicate буде завжди або true, або false. Але double predicate означає, що приймає на вхід double, повертає true або false. Int приймає int на вхід, long приймає long на вхід, а bpredicate означає, що приймає два аргументи. Абсолютно правильно, це щось стверджує. І відповідно ми можемо говорити, що ствердження це є власне те, що буде казати так або ні, істина або не істина. Абсолютно вірно, Діана. Так, так і є. Відповідно в нас є Java util function. Оце є пакет, який містить отакий от інтерфейс як predicate. Значить, я вам назвав предикат, так? Далі в нас, звичайно, що є просто function. Зверніть увагу. Java util function. Ось воно є. Навіть можна класнути і подивитися. Зверніть увагу, це інтерфейс. Він є functional, позначений анотацією functional. З'явився він з Java 1.8. І він містить в собі, зверніть увагу, цікаво як. Метод в собі називається apply, не всіх метод apply, тобто застосувати щось до якогось типу даних. Бачите, вони є типізовані, генералізовані так звані, то що ми говорили з вами минулого разу, дженерики. І повертає якийсь R, R або return type, R. І якщо ви зробите таку function, який буде параметризований T, R, то T приймається, а R повертається в такому методі всередині. От. Тобто інтерфейс ви описуєте ось таким чином, так? А повертаєте ви метод apply буде повертати, приймати T, повертати R на вихід. Ось така от важлива річ. І далі зверніть увагу, сам по собі function, functional interface, він має також дефолтний метод, бачите, дефолт. Оце абстрактний метод. Повністю абстрактний. Два дефолтних методи. Бачите, and then, and then, і compose. А також він має identity. Це статичний метод. Статичний метод, який повертає функцію, яка завжди повертає свій вхідний аргумент. Тобто має t, а воно повертає, завжди буде повертати t. Тобто якийсь, от перед вами є identity. Тобто оце вам є приклад такий, значить function є, предикат є, так, і в нас, звичайно, що є supplier. Ось у нас є supplier. Supplier, знову ж таки, функційний інтерфейс, містить метод get. Бачите, тут немає вже статичних методів, немає тут тільки єдиний абстрактний метод get, який повертає якесь t. От ви його параметризували тим t інтерфейсом, і він буде повертати вас якесь t. Що за t, тут же залежно від того, як ви його реалізуєте. Значить, в нас є supplier, і в нас є consumer. On function consumer. Зверніть увагу, в нас консюмерів є кілька. Є просто consumer, є bConsumer, тобто той, що споживає два елементи, так, нічого не повертає, double consumer, так. Тобто оце в нас є от таких от bConsumer, double consumer це приймає тип double, int consumer приймає тип int, long consumer, зрозуміло, приймає long, object double consumer також, зрозуміло, приймає об'єкт і double, так, об'єкт int, object long, тобто тут зрозуміло, що воно приймає. От для вас є, це все, власне, є function. Зверніть увагу, function, Java util function. От вони належать до функційних інтерфейсів. Отже, ми з вами подивилися на те, що собою являють функційні інтерфейси. Я вам загалом так от показав, так, які в них є типи. І вам зразу ж також кажу, що це дуже добре, коли ви можете, власне, використовувати
їх, ну, зараз будемо показувати, як використовувати. Тепер ще кілька слів, бо я не говорив вам про статичні методи, що це таке є. Значить, давайте так, що таке статичні методи, статік? Значить, ну, статичні методи, перше ключове слово, це методи. Давайте так, метод, статік, методи або поля, які не належать екземплярам класів. Або сказати так, можна сказати так, які або не належать екземплярів класам, або належать так, а давайте так, а належать всьому класу. Тобто це якийсь ідентифікатор, і, наприклад, може бути, який позначає весь клас. Тобто це означає, що вам не потрібно створювати екземпляр класу, так, щоб викликати статичний метод або звернутись до статичного поля. От така важлива особливість. Тобто це методи, які належать нікому. Ну, от ми мали з вами типовий приклад, це є метод main, так? Зверніть увагу, метод main ви викликаєте, по суті, ну, він не належить там cworldrunner, він просто, ви його просто берете, викликаєте. Ось. Тобто, от така от важлива особливість. Далі, що стосується класів. Значить, вам просто покажу, ну, наприклад, класи або інтерфейси. Ви можете в класі, наприклад, animal, написати отаку річ. Та я зараз вам просто як приклад кажу, але суто для себе, що ви хочете знати, що це є private, або навіть public можете зробити. Public, там, наприклад, static, final. І написати щось таке animal, class version. Тільки тут треба вказати, який тип. Ну, хай буде double, дорівнює 1.0. Ну, направду, ми будемо використовувати аналогічний запис трошки і в інакшому контексті, в контексті серіалізації, ви з ним ще познайомитесь. Але тим не менше, ви зробили отакий от запис, і це означає, що всі об'єкти типу animal створені відповідно до такої от версії цього класу. Ну, через якийсь час ви, наприклад, створили, поновили версію, ви написали собі .1.1 і так далі. Це як просто як варіант. Ще раз кажу, це поле, яке належить цьому класу. Ось. Тобто, вам немає потреби створювати екземпляр класу animal, так? Для того, щоб звернутися до цього поля. Аналогічно, ви можете спокійно зробити в інтерфейсі точно таку саму, написати таку річ. Тобто, ще раз кажу, статичне поле належить цьому класу. Ну, от, наприклад, ми маємо тварину, так? І ми можемо для неї написати опис який, що, наприклад, сказати, що це є public. Давайте в Jumpable інтерфейсі це зробимо, раз ми це про нього так поговоримо. Ми можемо тут спокійно написати, сказати string і написати description. Так, і сказати, що в нас там може бути description. Це може бути в нас, ну, до прикладу, this інтерфейс або this is jumping property. Ну, якось отак, ну, як варіант. Тобто, ще раз кажу, оця стрічка належить всім, розумієте? Ну, очевидна річ. Тепер давайте перейдемо до того, що. Хто в нас може стрибати? Давайте з тих всіх істот, які в нас тут є. Хто би в нас міг стрибати? Ану, які у вас є ідеї?
Приймається. Давайте, дельфін буде стрибати в нас. Згідний. Значить, extends fish implements jumpable. Зверніть увагу, як тільки я сказав, що він implements jumpable, бачите, то мені треба додати unimplemented methods. Абсолютно, крап не може, згідний з вами. Значить, що я тепер роблю? Add, ну, два варіанти є. Або зробити цей метод абстрактним, цей клас абстрактним, так, або додати сюди, імплементувати цей метод. Я імплементую цей метод jump. Зверніть увагу, анотація jump, ну, override додалась, так, тому що я оверайджу той метод, який там описаний. І тепер починаю писати тут. Починаю писати, що там, ну, давайте що-небудь напишу, що я стрибаю просто. Ми напишемо так. This get class get simple name. Так. Jumping. I'm jumping. Ось, тобто я стрибаю. Тут ще можна, правда, дописати, що хто саме стрибає, щоб було зрозуміліше. Так, і відповідно ми маємо з вами інформацію про те, що ця істота стрибає. Тобто я беру тут this get name. О. Тобто я стрибаю. Тобто я імплементував даний метод. От така от логіка в мене є. Тобто в мене може дельфін стрибати. Оце вам коротенько про те, що собою являє, власне, ну, я бачите, додав таку властивість. Тобто він став jumpable. Тепер давайте підемо далі. Ще що можемо ми поєднати з jump? Давайте ще подумаємо з вами. Таке, що точно, от, можливо, його не треба імплементувати. Що ще можна об'єднати з стрибками? Я розумію, що тут трохи фантазію треба включити. Ну от включіть фантазію. Що можна ще поєднати було з стрибками? Щось таке близьке до того. Давайте, знаєте, що зробимо? Наприклад, наприклад, якщо хтось стрибає, то, наприклад, що робиться в результаті стрибка? Ну, не знаю, ну, там, наприклад, там бризкає. От, наприклад, бризкає там чи щось з'їсти чайку. Так, потрібно створювати чайку. Дуже гарно сказано. Правильно, правильно, правильно. Ну, давайте хлюпнути, так, хлюпнути водою. Підходить? Ну, вони всі тут, у нас морський світ, то там хлюпнути водою. Але давайте, як ж тоді назвати цей метод? Ну, подумайте. Я просто фантазію, яку маю. Стрибнути, значить, хлюпнути має. А як англійською мовою бриснути, сказати? А? От тут як? Яка ідея буде? Якусь хвильку зробити. Давайте так, зробити хвилі. Стрибнув, значить, зробив хвильку. Давайте так, зробимо метод, і цей метод буде дефолтний. Void make wave. Створити хвильку. Зверніть увагу, я його імплементую. І тут буду казати system.out.println. Тут, правда, давайте звернемо увагу. Get class. Get simple name плюс this. Бачите, тут вже нічого не зробиш, так? Давайте так напишемо.
Squish. Ну, давайте сквіш. А давайте я напишу тут I'm squishing. Отак. I'm squish. Гарно, гарно. Бачите, цього слова не знав взагалі. I'm squishing. Підходить, так? Можна? Добре. Значить, я бризкаю водою. Значить, я зробив дефолтний метод. Що це означає тепер? Давайте йдемо в SeaWorld Runner. І в SeaWorld Runner я, здається, створював дельфіни якісь. Якщо ще не створював, то значить створимо. Значить, дельфін у нас це є тваринка однозначно. Так, зараз ми спробуємо створити дельфінчика. Значить, він має мати масу, ім'я, швидкість. Так, значить, вага. Ну, хай буде вага 65. Такий добротний дельфін буде. Ім'я. Ну, якийсь назвемо його Іванко. Спід. Швидкість йому дамо, ну, таку пристойну, як для дельфіна. Хай буде 50. Health дамо йому 100. І image ми, ну, скажімо, що це null, хай буде так. Ми створили дельфіна. І тепер, зверніть увагу, ми можемо з вами Dolphin брати. І що робити? Ми можемо з вами jump можемо робити. Не можемо робити. Бачите, не можемо робити jump. Знаєте чому? Тому що animal також не може робити jump. Ви це знаєте. І в даному випадку я маю робити тут, описувати зліва вже той інтерфейс, який мені конкретно, верніше, той клас, який мені потрібний. Тобто отут вже ви не можете піднятися на рівень інтерфейсу вищого рівня. Тому тут ми змушені будемо сказати вже ось так. І потім, коли ми... Друга важлива особливість... Що ми зразу можемо сказати тут що? Make wave. Зробити хвильку. Тобто, я, зверніть увагу, я з одного боку, абсолютно, ну, в мене імплементація в дельфіні оцього методу jump є, так? Але методу оцього дефолтного make wave нема. Якби ви захотіли, то вам ніхто не заважає взяти і сказати наступне. Override, якщо б ви захотіли це зробити, і далі сказали наступне. Make wave. І зробили override даного методу. Тобто це також можна робити. Тобто оверайдити дефолтні методи можна. Ось. Наразі я, ну, просто показав вам приклад. Бачите? Що таке дефолтний метод? По великому рахунку, інтерфейс сам по собі ви, наприклад, не можете зробити. Ну, давайте отут я вам попробую показати це. Значить, ну, ми маємо інтерфейс, так? І сам по собі інтерфейс ви не можете зробити, імплементувати. А можете зробити тільки клас, який імплементує інтерфейс, так? От так, як ми зробили дельфін. І в ньому мати певні методи. Відповідно, вже створивши екземпляр дельфіна, отут, тільки створивши екземпляр дельфіну, ми можемо викликати ті методи, які є дефолтні на конкретному екземплярі. Тобто просто, наприклад, на інтерфейсі jumpable, тобто, умовно кажучи, написати отак, jumpable, так, jumpable, дорівнює new jumpable, ну, от, не можете ви такого зробити, розумієте? А потім взяти і сказати jumpable, ну от хочу я взяти і сказати jump. О, дивіться, сказав. Jumpable. Сказати, що я make wave. Ну можна, так, але бачите, але проблема в тому, що конструктора ви там не створите. Ось, і тепер питання. Ну, давайте так, для початку зрозуміло, що таке, можливо, у вас є запитання стосовно того, що таке дефолтні методи, і що таке абстрактні методи jump? Напишіть, будь ласка, якщо є запитання. Якщо ні, то можемо їхати далі.
Добре, значить, в такому випадку показав вам приклад. Далі. От хороше питання. А якби jumpable? А от слухайте, а от якщо би не створювати дельфін, підкреслюю, а от не створювати дельфіна, не створювати, а зробити щось таке, що стрибає. Ну, невідомо що, ну, невідомо що, але воно стрибає. Може би його створити. Як би так його створити? Відповідь на це у нас, звичайно, є. Відповідь криється в нас в одному з запитань, яке ми сьогодні маємо розглянути і розглядаємо. Називається воно анонімний клас. Анонімний клас. Що таке анонімний клас? Значить, анонімний клас. Значить, давайте тут я перейду сюди. Значить, тут я ніби написав головні ідеї, що стосуються інтерфейсів, тезами, так. А тепер що стосується анонімних класів? Анонімні класи. Значить, давайте я вам зараз опишу. Значить, ну, перш за все. Значить, давайте так. Створюється всередині якогось класу. Усередині класу. І тут же ж пишу і використовується тільки всередині цього класу. Ось. Тобто, от така от маленька особливість. Тепер подивимося, як вони використовуються там. Значить, у нас є jumpable, так? Я хочу зробити, от, забезпечити так, щоб воно могло стрибати і от щось робити. Значить, для цього я роблю наступне. Я пишу new jumpable. Ну, здавалось би, конструктор там вже ж відсутній. Далі відкриваю дужечки. Бачите, відкрив дужечки. І далі мій обов'язок є взяти і написати. Ну, override можна не писати, але я все-таки напишу override, для того, щоб було більш очевидно. Маю там реалізувати метод jump. Я реалізував цей метод, зверніть увагу. Ну, це порожні дужки, але він зрозуміло, що він реалізований. Так, тут ніби як якась реалізація, хоча він void повертає нічого, тобто може бути і такий варіант. Отут я зробив анонімний клас. Бачите? Є якийсь jumpable, на якому можна викликати jump і make wave. Оце є анонімний клас. Ось він є. Аналогічно можна робити їх і для абстрактних класів. Можна так само зробити animal. Зверніть увагу, от у нас там є animal, так? І ми створюємо з вами, наприклад, animal дорівнює new animal. Ну і що воно мені скаже? Та ти не можеш зробити animal, тому що він абстрактний. Але якщо ви зробите ось так, то ви вже маєте реалізацію класу animal прямо тут. Підкреслюю, прямо отут. Тобто оце є абстрактні класи. Тобто ми можемо імплементувати інтерфейс прямо в цьому місці. Ми можемо імплементувати animal абстрактний прямо в цьому місці. І потім з того animal, ну, викликати якісь методи, які нам потрібні. Там, наприклад, кусати якогось дельфіна. От буквально. От, будь ласка, є, маєте. Бачите? Далі. Що стосується отакого от класу? Значить, тут ви мали би абстрактні, там, якщо потрібно, абстрактні методи в ньому є, мали би їх реалізувати. Ну, тут, правда, якби його розширювали. Ну, але бачите, вже можна його використовувати. Навіть в такий спосіб. І, до речі, це запустите. Якщо ви оце запустите, воно працювати буде. Воно буде працювати. Тобто, бачите, воно тут пише I was beaten by. Ну, тут
Воно каже, що null, так, але тим не менше, ми маємо jumpable jump. Оскільки jump, давайте тут напишемо все-таки якусь логіку. Jump in. Так. Значить, я зараз, дивіться, спеціально вам показую. Оце, щоб було видно. От вам є типовий приклад. Бачите? Jump anonymous class, I'm squishing. Чи squashing, не знаю. Squash чи squish. Так, отут зрозуміла ідея. Тобто ви можете зробити абстрактні класи, по суті, перепрошую, анонімні класи прямо там де ви їх там ви використовуєте. Далі. Ви можете зробити і таке з будь-яким класом, підкреслюю. От таке. І тут прямо, якщо є така потреба, потрібно, ну також, звичайно, тут додати. Звичайно, конструктор, бачите, він вимагає, щоб у вас там хоч щось було. Double string int. Тобто ми маємо щось додати сюди. Ну, ми додали щось в конструктор, і ви прямо тут можете робити override певних методів його. Розумієте? Тобто ви створюєте екземпляр, але тут же зразу його перевизначаєте. Ну, тобто ви також, це також буде анонімний клас, тому що по суті ви використовуєте, зможете, ще раз кажу, оцей D використати тільки в рамках цього класу. От така от логіка. Тобто це знову ж таки анонімні класи. Зверніть увагу, дужки йдуть зразу отут після конструктора. Ну от така конструкція. Бачите, така, така, ось така. Значить, давайте я зараз заберу animal, залишу тільки оцей jumpable. І скажу наступне. Значить, я зробив jumpable, який має стрибати. Але, наприклад, для того, щоб написати jumpable, ну давайте перше запитання до вас. От давайте на цей код з вами подивимось. От я таке написав. До речі, знаєте що? Ми маємо secret. Так, маємо secret. І ми цьому морському коту додамо метод. Метод буде називатися ось так. Public void catch jumpable. І нас буде брати і ловити тих jumpable. А тільки catch, бачите, catch jumpable. Бо це службове слово, я не можу його зробити, використати так. Jumpable. О. І тут пишемо, що ну тут, правда, давайте зробимо ось так, jumpable. А, до речі, ніхто не заважає вам піти в jumpable і сказати наступне. Сказати наступне. Написати дефолтний метод. Default. String. Написати метод, який буде називатися toString. Ви вже знаєте, що такий метод у нас є, так? Так. Ага, бачите, єдина особливість, що дефолтні методи не можуть оверрайдити методи з об'єкта. Ну, тут не вийде. Не вийде. Так не вийде. Тут я вже хотів вам такий варіант написати. Ну, хай буде. Значить, ми з вами, ще раз кажу, ну, в принципі, викличеться вас з дельфіна, toString, сподіваюся. Ну, давайте так зробимо тепер. Значить, морський кіт буде ловити оце jumpable, так? Він ловить jumpable. І тепер
Він буде ловити цей jumpable. Ми зробимо з вами морського кота. Морського котика, так. Так, а чому він у нас не бачиться? А його треба імпортувати. Так, і тепер ми маємо додати параметри. Значить, у нас має бути weight. Ну, хай він у нас буде 80-кілограмовий морський котик. Такий добротний морський котик. Не знаю, скільки вони важать, але тим не менше 80-очка. Так, потім ім'я йому дамо Петрик. Петрик буде в нас він. Далі додамо йому швидкості. Ну, він оскільки 80 важить, то швидкість в нього не буде аж дуже. Дамо йому десяточку. І потім дамо йому, що ще, які там параметри ще в нас мали би бути. А ну, я навіть не пам'ятаю, які параметри ще в нього є. А ну, ніби, ні, чекайте, ще щось має бути. Що в нього ще мало б бути? Що в того кота морського ще є? Швидкість, здоров'я. Ага. Швидкість. Здоров'я. Та ні, ну як він стільки важить, то давайте йому вже 80 дамо. Так, швидкість, здоров'я, і що ще ми маємо там, які властивості? В нього зображення і стать. І потім у нас буде... О. От у нас є такий, так, а що тут ще йому бракує? Значить, так, в нього має бути... Ага, здається, 10. О. Значить, отже, ми маємо такого морського кота. І цей морський кіт. Ми йому маємо передати jumpable. Так? Тобто він нас буде ловити catch jumpable. І ми йому передаємо той jumpable. От він нас буде ловити цей jumpable. Бачите, як цікаво? Я його виконую, оце от, оцей код. I catched. Ну він зловив якусь таку істоту, бачите, ну це є toString для класу. Ну що зробиш, так він виглядає. Для інтерфейсу, верніше. Тобто він зловив таку істоту. Ну давайте попробуємо ще зробити, що він зловив в нас дельфіна, так? Що він нас зловив ще кого? Dolphin 1, так? Dolphin 1. Давайте... Зловимо і покажемо. А тепер побачите, гарно було, написало вам, що це є I catched animal, dolphin, та-та-та-та-та. Тобто toString в нас спрацював тут успішно. От, ну, правда, ну, ще шнулик не мало би нам показувати, але тим не менше, бачите, показало досить непогано. Спрацював toString з animal, все гаразд. Так от ми маємо дельфіна зловили, ми зловили з вами jumpable. Зверніть увагу, в метод передається інтерфейс. Бачите, що цікаво? В метод передається інтерфейс. Тобто я передаю в метод, параметром є інтерфейс інший. І тепер зверніть увагу на цікаву особливість. От в мене є цей інтерфейс, так, jumpable. І давайте я його спеціально вам скопіюю в блокнотик, і ми з вами його проаналізуємо. От сюди запишемо і проаналізуємо. Скільки методів є в цьому інтерфейсі jumpable? Скільки ви їх бачите? Один. Абсолютно точно. Ім'я цього методу очевидне, як ви думаєте? Ну, він функційний інтерфейс, ми його назвали.
Тобто там ім'я методу jump, воно не міняється, правильно я розумію? Ми, до речі, знаєте, що ми можемо ще зробити? Давайте я вам ще покажу тут варіант такий. Отой морський кіт, перший член оце кечне, так? Він візьме візьмеш джампобла і скаже, що зроби мені ще хвильку. Бачите, зробив хвильку. Зверніть увагу, я взяв цей екземпляр, так, створив хвильку. І от зловив оцей джампобл. Так от, що цікаво. Ми дивимося знову ж таки на цей код. Ми бачимо, що в нас тут є виключно один метод. У нас є виключно один метод, і цей один єдиний метод має цей один єдиний метод, маємо на увазі абстрактний. Він також очевидно, що морський кіт ловить саме цей інтерфейс, ніякий не інший. Тобто зрозуміло, що він ловить його. Ну, ви можете подивитись сюди і сказати ще наступне. Давайте ми так і попробуємо це зробити. Ccat catch jumpable. І тут би можна було, дивіться, що написати. New jumpable. Потім взяти, відкрити дужки. Написати отут. Щось написати. Зверніть увагу, яка цікава конструкція вийшла. Ну, погодьтеся, що писати отаке, воно читатися буде дуже незручно, правда? Ну, не дуже гарно. І логічне питання, що в нас catch jumpable ловить тільки jumpable. Тобто, ну, ніяк не може бути отут щось друге, так? От має бути саме jumpable. Два. Jumpable має тільки один метод. Також зрозуміло. Зрозуміло, що цей метод називається jump. Очевидно. Тобто, по суті, він той метод jump завжди повертає void, він є публічний і має якусь логіку. Тобто, по суті, значить, дивіться, з оцього всього коду, я ще раз кажу, ім'я методу там одне, іншого методу нема. Навіть якби він називався інакше, зрозуміло, що він там є якась логіка, так? Повертає він завжди то, що має повертати, так? Ну, тут зазначено. Паблік, він публічний. Ну, override, зрозуміло, можна писати, можна не писати. Є ще дужки, так? І тут є та логіка. І тут далі є ще написано отакий от кусок коду і такий кусок коду. Ось. Тому фактично, з оцього всього, єдине, що нам потрібно, це оця логіка. Це, по суті, нам треба сказати, що оцей jumpable дорівнює отакій логіці. От таке написати би. От як ви думаєте, от це би було б коротше, ніж той запит зверху? От як ви бачите оце? Менше чи не менше? От. Єдиний момент, що нам треба звернути увагу, що це, ну як, ти напишеш присвоїти вивід якоїсь логіку якусь, присвоїти через дорівнює, ну це також нелогічно. Тому в Java прийнято писати отаку річ. Тобто просто, щоб показати, звернути увагу на це, прийнято дописувати ще тут отаку от штукенцію. І це називається анонімні методи. Анонімний метод, або іншими словами, лямбда. Лямбда – це анонімний метод. Тобто перед логікою, зверніть увагу, перед логікою я пишу отаку позначення. Значить, перед логікою має бути стрілка, а зліва є то, що є в цих дужках. Зараз дужки отут порожні. Бачите, вони повністю порожні. Якби в мене було хоч щось в цих дужках, то я би їх тут написав, зобразив. Зараз я вам це покажу на прикладах. Значить, отже, перед вами є типовий варіант jumpable. Я зараз вам оцей приклад покажу тут. От, будь ласка. Я беру, створюю jumpable 2. Зверніть увагу. Ніяких підкреслень про помилки нема, все гаразд. І мій ccat
буде робити catch jumpable, і це буде jumpable 2. Отака логіка. Звичайно, ніхто не забороняє вам зробити і наступне. Взяти і замість нього написати прямо ось тут. Бачите? Такий підхід, оце те, що тут називається. Дивіться, ви передаєте функцію іншу функцію. Зверніть увагу, бачите, як цікаво виглядає? Я передаю функцію catchJumpable іншу функцію. Тобто, ще раз підкреслю, спеціально вам пишу. Передаю параметром в метод інший метод. Або говорячи словом там. Таким з інших мов функцію, іншу функцію. В концепції так званого, ну не так званого, а справді функційного програмування це називається функції вищих порядків. Або англійською мовою high order functions. Тобто, коли ви можете передати в один метод інший метод. З точки зору математики, функції вищих порядків, ви знаєте, неодноразово їх використовували. Це є похідна, так? Перша похідна, коли ви вчили рух, так? Похідна перша, це у вас буде швидкість, так? А друга похідна, це що буде? Це буде у вас. Чи може прискорення? Пригадуєте чи ні? Перша похідна і друга похідна. Швидкість і прискорення. Було таке, правда? Це як приклад просто з точки зору математики. Значить, функції вищих порядків. Тобто перед параметром в метод, передаю параметром в метод функцію або інший метод. Оце є лямбда. От я вам зараз описав лямбду. Оце є типова лямбда. Тепер наступне питання: що можна написати в лямбді? Значить, в лямбді, в принципі, можна написати багато чого, але давайте я вам це покажу на трохи інших прикладах. На прикладах тих інтерфейсів, які є в Java, так? Тобто без jumpable, бо мені зараз ще доведеться фантазувати над тим, що тут має бути. Значить, в Java є кілька інтерфейсів, які вже є оголошені. Значить, один з них це, наприклад, є предикат. Predicate, який я вам щойно показував, так? Predicate, він має приймати якийсь тип і повертати вам true або false. Значить, наприклад, приймати буде animal, так? І каже, отака от ідея, отака от логіка. Дорівнює. Значить, але давайте подивимося з вами на предикат. Предикат приймає якийсь тип t, так? Логіки тут ніякої нема. Тут ще є negate метод, end метод. Ми зараз говоримо тільки про той абстрактний метод. От він є. Значить, що ми будемо робити зараз з вами? Із mail. Значить, приймаємо animal. Значить, тут я пишу дужечки. Можна писати ті дужки, до речі, можна не писати. Якщо порожні дужки, тут це буде animal. Потім пишу стрічку, так, якусь. Банально напишу тут, хочете, напишіть false. Оце також лямбда, вона працює. А це є animal. Вона неправильна, вона завжди буде повертати вам false. Оце буде animal. Значить, але нас цікавить інше питання. І в нас є getGender, так? Він рівний gender male. От вам є там. Хочете, можете просто male animal. От така от логіка. Значить, тепер далі. Давайте трошечки ускладнюємо метод. Чи може це в нас бути дівчинка? Тому що це вже, по-моєму, я не знаю, сподіваюся, що зрозуміло. Тут можна ще взяти, написати дужечки. Можна написати просто animal, так?
От, і написати таку саму логіку сюди. Ну, єдине, що тут же у вас буде female, а тут оце от ви маєте взяти в дужки. Тобто можна тип даних задавати. Якщо тип даних там тільки один, розумієте, то тут дуже просто взяли і написали. Ось таке зробили. Далі. Якщо у вас є vPredicate, значить, ну давайте подивимося так. Приймаємо animal, так? І приймаємо ще, наприклад, другий animal. Два типи. І нас буде цікавити, чи один може з'їсти інший, наприклад, там... Eatable. Давайте скажемо так. Femaleable. Maleable. Я не кажу, що це... Я просто вам навів інтерфейси. Я розумію, що це абсурдно. Це таких слів, напевно, в англійській мові нема. Maleable і femaleable, так? Але я вам просто навів варіанти, так? Тобто... От вам просто далі. Eatable. І давайте зараз попробуємо подивитися, чи з'їсть там один, ну, їстівний там один стосовно іншого, наприклад, так? І що ми будемо робити? В такому випадку ми маємо оголосити одну тваринку, так? І другу тваринку. Тут очевидно, що буде, напевно, одна тварина і друга тварина. Звідки це очевидно? Очевидно з того, що ви написали це в кутових дужках. Розумієте? Це буде одне, це буде bPredicate, приймає два параметри. От воно є. А, стоп, А2 має бути. Воно має називатися інакше. І тепер далі, що ми кажемо? А1. От я, правда, не знаю, чи... Давайте скажемо eatable by. Тобто, чи їстівний кимось. Тобто, А1 може з'їсти А2, чи не може з'їсти? Якщо А1... instance of, так? Ми можемо написати instance of... Ой-ой-ой, тут воно мені... А, воно зразу логіку якусь почало писати. Бачите, логіка вже така вийшла трошечки складніша. Значить, тут, якщо логіка у вас має бути велика, то в лямбді можна написати фігурні дужечки. Давайте зараз вам це покажу. Але, коли ви пишете лямбду якусь, бажано би... Ну, в кінці я закриваю їх. Бажано би... Ну, ви маєте в кінці щось повернути, так? Якийсь false або true, так? Обов'язково. Але в лямбді всередині, ну, бажано прийнято писати так в межах десь 3 стрічок, 5 стрічок. Бо якщо вже більше, то, напевно, краще написати окремо класом. Значить, bPredicate. І тепер, що я пишу тут? If, так, A1, instance of... instance of... Та там, в принципі, А2 нас цікавить. Якщо А2 є хижак, то він буде жерти все підряд. Instance of predator. Так. І А1. Instance of. Ну, певно, швидше не instance of, ми йому скажемо. Не instance of crab. Так. Якщо він не краб, ну, бо ніби як ми говорили з вами, що крабів їсти не можна, ну не виходить, то повертаємо true, так? В іншому випадку повертаємо, як тут вже зазначено, false. От. Тобто отака от логіка в нашої програми буде. Ну, тут не програми, тут бачите eatable by. Я вам просто показав, як можна створити, бачите, як записується лямбда. Тепер я переходжу ще до одного важливого інтерфейсу в Java. Ну, тут, по-моєму, зрозуміло. Якщо є запитання, то, будь ласка, напишіть. Тут можна написати можете, якщо така потреба виникає, можна написати animal, і можна тут написати animal. Тобто це цілком можна писати. Але цього можна не писати, оскільки ви написали animal тут. Тобто вже в дужках. Якщо у вас два аргументи, то треба писати, ще раз кажу, дужки потрібно вживати. Якщо вживаєте тип даних, то також потрібно писати дужечки. Ось. Оце вам є приклади лямбд. От. Тобто там, де ви бачите таку стрілку, це вже є у вас лямбда.
Ось така от особливість для вас. Я думаю, що якщо є запитання, то, будь ласка, пишіть. Можливо, питання будуть згодом, то ви також можете їх задавати, тому що іноді оця річ трошки виглядає. Значить, це є елемент функційного програмування. Лямбда – це є анонімна функція. Лямбда або анонімна функція – це те саме. Для того, щоб не писати клас, метод, тому що там, я ще раз кажу, там є очевидно, що оці речі писати і так не треба, бо ім'я методу зрозуміло, що повертає він, також ясно, так? Ну, от така от особливість. Так от, тепер в нас виникне задача сказати, наприклад, хто кращий, порівняти тваринок між собою. Порівняти тваринок між собою. Значить, для того, щоб порівняти когось з кимось, в нас в Java є два інтерфейси. Один з них називається Comparable, і другий називається з них Comparator. Що цікаво в Comparable? Comparable, ну і до речі, давайте так подивимось. І один, і другий має той самий метод. Значить, зараз вам це продемонструю. Єдине, що прокоментую, щоб вам було зрозуміло. Значить, ми маємо Comparable. Давайте глянемо на цей метод. Comparable. Дивіться, зразу сказано, скільки класів імплементує цей інтерфейс в Java. Я думаю, що зрозуміло, що, напевно, знати про такий інтерфейс потрібно. Дивіться, скільки є класів, які його імплементують. От. І тепер інтерфейс Comparable приймає тип якийсь, так? І зверніть увагу, який він метод в собі має, єдиний метод, compareTo. Він приймає щось одне, порівнює його з чимось і повертає int. Ну, просто феноменально, правда? Ну, що ж це за такий потрібний метод? Тепер давайте подивимось. Порівнює цей об'єкт з вказаним об'єктом, повертає від'ємне ціле число, 0 або додатнє ціле число. Якщо цей об'єкт є менший, ніж, рівний або більший за вказаний об'єкт. Тепер давайте вам це покажу на прикладі. Значить, я спеціально для вас візьму і відкрию JShell. JShell, щоб вам було трішечки зміню ваше бачення, ну, те, де я буду розв'язувати цю задачку, щоб середовище трошки мінялось у вас, а то все з тваринками. Зараз трошечки відключу вас, тому що це така більш теоретична річ, але вона практична, повірте. Отже, я створюю integer a рівне мінус 10. Створюю b рівне мінус 10. Створюю c рівне 10. Три числа. Тепер я кажу, оскільки integer – це клас, який також, значить, давайте візьму і напишу вам a instance of Є цей, розширюється інтерфейс чи ні, як бачите? Зрозуміло, так? Також розширюю, щоб ви розуміли. І тепер що я буду робити? Я скажу a compare to b. Це означає, що я порівнюю два однакових числа. Отримую 0. Тепер я порівнюю a з c. Отримую мінус 1. Що це означає? Це означає, що це число є менше за то, з яким я порівнюю. Давайте я, можливо, навіть так краще. Вам буде простіше так. Назву це this. Ну, бо слово this це є службове слово, так? This. N це буде означати number. Потім це буде z number 1. А це буде z number 2. Це вже буде в нас 10.
Отак буде простіше. І тепер порівнюю. Я кажу вам, this n compare to that n 1. Бачите, різні поєдную, значить 0. Потім кажу, порівняй мене з z n 2. Маємо мінус 1. Добре, z n 2 порівнюю з... Ну, давайте так ще зробимо. Ще вам створю один приклад. Z n 3, який буде, наприклад, мінус 20. Давайте порівняємо. О. Одиниця. Тобто, дивимося з вами таким чином. Значить, якщо я порівнюю оце з рівним, отримую 0. Тобто, два числа рівні. 0. Далі. Якщо друге число є меншим, отримую одиницю. Тобто, ага, значить, я більше за оце. Одиниця. Якщо я менше за оце, мінус одиниця. Тобто, три числа ми отримуємо. Оце для себе ви запам'ятали. Тепер, це такий дуже банально простий приклад по числах. Ну, зрозуміло, числа порівняти між собою просто. Але тепер питання. В нашій програмі ми з вами маємо, наприклад, задачку порівняти дельфінів. Наприклад, який з них там є... По чому будемо порівнювати дельфіна? Давайте подумаємо. Або тварин, можливо. Давайте дельфінів. По чому... Тварин давайте. По чому можна порівняти двох тварин? Можливо, по... давайте хочете подивіться на щось, кого можна між собою порівнювати. І по чому? Давайте так. Ну, давайте будемо порівнювати тварини. Добре? Щоб порівнювати тварини між собою, я візьму і напишу тут implements comparable. Але питання, з ким я можу порівнювати? Тут я зразу ж пишу з тваринами. О, от так. Я порівнюю з тваринами. Ось таке я записуюсь тут. Що це означає? Якщо я порівнюю по тваринах, то це означає, що кожен з цих, бачите, вже стали вони червоні ці всі в мене класи конкретні. Ага. А ну, додай сюди не імплементовані методи. Ну, я візьму і створю цей метод, імплементую його тут. Що я буду... Значить, тепер кажіть вашу ідею, по чому порівнюємо тварин. Для того, щоб порівняти їх, я маю... Дивіться, ще раз. Я кажу override... Так, я кажу public. Повертатися буде тип in завжди. Метод називається compare to. І кажемо, що це буде друга тварина. Ось. І тут, звичайно, має бути якийсь return. Там якась одиниця хай буде. Значить, дивіться, зразу вже в мене стали дельфін і морський котик, бачите, червоне зникло. Тепер давайте, по чому будемо порівнювати, по яких параметрах. От є поля в нас всі, так, як би можна було їх порівняти? По вазі, по імені, по швидкості, по здоров'ю, як би ви пропонували порівнювати тварин, по статі. Швидкість. Добре, давайте по швидкості. Приймається по швидкості. В такому випадку ми беремо з вами і кажемо this get speed. This get speed. Якщо швидкість цієї тварини є більша, ніж z animal get speed, то в такому випадку я буду повертати, що?
Правильно, одиницю. Тепер два. А якщо вона не більша, то що ще може бути? Може бути ще що? Може бути таке, що вони є рівні. В такому випадку нам доведеться отут ще написати додаткову логіку. Якщо воно вийде так, що воно рівне, ну я би казав так, давайте спочатку напишемо, якщо вони рівні. Отут логіку зразу напишемо. Якщо вони рівні, то виводимо 0. Так? Якщо оце є більше за оце, так, то ми будемо казати, що воно буде одиниця. А в іншому випадку буде мінус одиниця. От така от логіка записана. Ну, згідні з таким, може такий запис бути в нас? Ану, перевірте. Може бути. Зразу вам скажу, що є така порада, оскільки getSpeed це який тип? Int, так? Є така маленька порада. Коли ви порівнюєте щось між собою, це, наприклад, вже кимось імплементоване таке порівняння, то ліпше всього писати, знаєте як? Ліпше всього писати отак. Return. Integer. І тут є такий метод, який називається compare. І ви в ньому берете this getSpeed і z get прошу, z animal get speed. От, ліпше всього брати десь, де це імплементовано вже готовим чином. От вам є просто приклад. Єдине, що не плутайте, що це є, порівнюємо оце з тим. Це має бути this, а це має бути that. Цей, той. Оцей, той. Після коми завжди є той. Ось. Тому для себе оце, будь ласка, пам'ятаємо, розуміємо. Значить, ми з вами зараз реалізували порівняння по отакій властивості. Але ви можете, пишучи отаку логіку, ще раз кажу, пишучи таку логіку, ви би могли порівнювати тварин по всіх полях. Ну, наприклад, якщо в мене швидкість більша, якщо в мене здоров'я більше, якщо в мене там, наприклад, вага більша, то, наприклад, там можна казати, що ця тваринка є там в чимось більше за ту тваринку. Ну, ви розумієте, зараз ви порівнюєте, що цікаво, ви порівнюєте типи даних свої власні. Тип тварина. Розумієте, як порівняти тип тварина? Яка тварина більша за іншу тварину? В чому вона більша? В масі більша, в швидкості більша і так далі. Тому цю логіку ви пишете власноручно. І тут доведеться вам проявити. Власне, ну, можна що зробити? Можна взяти таким чином. Можна написати так: int speed comparison. Можна зробити ось так. Так? Можна відповідно взяти параметр швидкості. Я просто вам кажу як варіант. Це можна порівняти тільки по одному параметру. Це не є health comparison. І кажемо знову ж таки, порівнюємо так, і тут кажемо get health і get health. По масі можемо порівнювати, значить, давайте так. Weight comparison. І тут я вже пишу double. Так, і тут маємо також compare this get weight і that animal get weight. От, тобто ми оці всі параметри маємо, бачите, але в кінці ми маємо, будемо мати, тут навіть не double буде, тут буде int в кінці. Також int, бо ми ж порівнюємо їх, ми будемо мати 0, 1 і так далі. Тут всі ці параметри будуть. Ну, а тепер, відповідно, ви можете їх просто взяти, зібрати певним чином, агрегувати і подумати, за якими критеріями. Якщо, наприклад, вас будуть вони всі нулі, так, то відповідно повертаєте 0. Відповідно, тут же можна буде взяти і написати якийсь кейс.
От, або написати якийсь if складніший більш, так? Тобто if там, наприклад, всі оці значення рівні, так? Ну, це як варіант кажу. Ви вже цю логіку можете самі написати. Я не буду її зараз писати, тому що це буде дуже довго, як на пару. Але ви спокійно можете взяти тут написати return 0. Yes. Потім можна написати else if, так? І потім тут пішли умови. Тут перепрошую тільки то, що ми маємо if оце рівне з оцим. І бачите, тут також не зовсім гарно, ви три не можете зразу порівняти. Ви маєте порівняти їх, два можна порівнювати, три не можна порівнювати. Ось, тому отака от логіка. Не продовжую дописувати. Ви самі, кажу, визначаєте, як хочете написати. І побажання одне. Можна писати так, власноручно. А краще використовувати вже якісь готові типи. Якщо ви можете це робити. Якщо є такі готові варіанти. Значить, це порівняння по якомусь, порівняння з такими параметрами. Якщо є запитання, то, будь ласка, запитуйте, пишіть. Тепер йдемо далі. Якщо ви хочете порівнювати, є ще в нас один метод, значить це я вам навів comparable. Але в нас ще є компаратор. Особливість компаратора, значить давайте подивимося, що таке компаратор, бо це comparable вже подивились. А от compare порівняти, так? В нас є, значить, давайте так, компаратор, перепрошую, інтерфейс компаратор. І в нас, відповідно, є інтерфейс компаратор. Зараз я його шукаю, де він тут є. О, бачите, є інтерфейс компаратор, Java Util Comparator. І в нього є єдиний метод. Відьте, скільки його тут в нас класів ніби нема. Він написано, що це є функційний інтерфейс. Приймає якийсь тип. Зразу скажу, що він приймає той тип, який він порівнює. Тобто елементи може порівнювати тільки одного типу. І тепер дивіться, як він виглядає у вас. Він має метод compare, повертає int, точно так само, як в попередньому варіанті. Перше порівнює з другим, повертає одиницю, 0 або мінус одиниця. Має статичний метод comparing, який приймає функцію. Зверніть увагу, цікаво, що він приймає функцію, і це function, яка приймає на вхід два параметри, так? І тут comparing є багато статичних методів. Comparing ось такий, є comparing double, comparing int, comparing long. Тобто можна зразу з компаратора викликати, було так в нашому попередньому варіанті, ми б могли з вами взяти ось тут в animal. Або так зробити, або зробити так. Компаратор. Бачите? Єдине, що мені треба компаратор спочатку. Що зробити? Його треба імпортувати. Компаратор. Значить, і тут у нас є метод comparing. Зараз ми подивимося, щоб його імпортувати. Так. Імпортуємо інтерфейс. І в нас є comparing. І тут так само передаємо два параметри. Ось. Єдине, що comparing має приймати, відповідно до того, що тут написано, має бути функція. Зверніть увагу, як цікаво написано. Function. Ого! А що ж тоді писати, якщо тут має бути параметром, виходить лямбда, так? This під так? А я що тут роблю? Я роблю дуже просто. Я беру один параметр, беру другий параметр, так? І тут вам, тут навіть не стільки, тут вам доведеться, оскільки це має бути функція, тут простіше все. Перепрошую, тут є простіше. Вам треба буде просто написати, вказати, що у вас є animal, так? А потім сказати, що ви з того animal берете просто getSpeed. Так, getSpeed. Оце я забираю взагалі.
Ось, comparing get speed, компаратор. А, ну тут хіба що компаратору треба ще вказати, що ми порівнюємо по енімалу. От, animal. Ага, і підозрюю, що напевно, що треба той comparing тут писати. Так, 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 так. Або, або, або. Давайте вже чіткіше підійдемо до цього питання. Animal. Так. Значить, не може перетворити в нас. А, перепрошую. Comparing нас повертає. Давайте подивимося, що. А, вона повертає вам компаратор. О. Вона повертає компаратор, а потім ми вже йому кажемо compare. О. От, от таким чином, от так воно можна його записати. Було. Можна було отак ще переписати. Ну, це не знаю, чи довше, чи менше буде, але. Так, this method compare. Окей. Значить, давайте так і напишемо тут. Ту саму лямбду для анімалу дорівнює. Так. Animal компаратор. Отут маємо написати, що ми приймаємо A, беремо з нього get speed. Правда, можна скоротити ще цей запис, до речі. І тут треба написати дорівнює. Так, на що я написав ці дужки. Їх не треба було писати. Так. Так, так, так. Doesn't ma- ага. Єдине, що. Так, отут же перепрошую, то вам треба би було брати. Також не зовсім добре вам пишу. Хай буде так. Спочатку compare, базове порівняння. Робимо так. І тут кажемо. От так у нас тут було A1 get speed. Тільки знову ж таки треба якось порівняти. А, ну гаразд. Також варто би буде робити таке порівняння. Отже, тут треба буде знову ж таки пхати отаку логіку. Ну, ви скажете, на що це писати. Ну, можу вам з вами погодитись. В принципі, А1, А2. Ну, от таке, от така логіка, це реалізація того методу, бачите, з двома параметрами. Другий варіант. Значить, це якщо ви будете використовувати метод comparing, він статичний. Значить, статичний метод передбачає, що ви його будете десь передавати. Так, і тепер той animal comparator. Так, давайте спочатку з тим. Тут можна сказати просто animal comparator. І тут взяти compare. Тут вказати this. Тут написати Z animal. От. І ми, по суті, описали компаратор і тут же ж його використали.